Всім привіт! Є у мене теплиця, шостий сезон вона стоїть, дерев'яна. Сосна згнила, а тримається за рахунок дубових стовпів. Тут через один стоїть дубовий. І плівка ще, може, ще сезон простоять. Це ми в Ірпіні набирали, 150-ка, то тримається. Помідори, звичайно, тут висять... Дріт причеплений до потолка, тому ми їх ось стовпчиками попідпирали, тому що зараз якраз найбільша маса помідора. Помідори я в теплиці не обробляю фунгіцидами і стараюся вибрати гібриди, які стійкі до кладоспоріозу, але це не завжди виходить. Якщо не стійкі, то ось які вони виходять. Це лише зараз розпочинається, скоро воно все почорніє і листя повідпадає. Але є такі помідори гравітет, яким я дозволяю хворіти кладоспоріозом, тому що вони дуже ранні. Гравітет. Першу китицю забрали, другу забрали. Тут перша в мене була не налита. Ну, я не давала калію, тому й не налита. Не наливаю. Але якби ви знали, які смачні оці не налиті помідори, а такі, які вони самі виросли. Встигають вони віддати свої стиглі помідори, доки люди їх ще хочуть. Бо ще два тижні на грядках у людей достигнуть, і я не зможу продати свої. Десь далеко ми везти не будемо, це невигідно. Ось який гравітет. Листя захворіло. Так уже ж скоро і помідори закінчаться. Перша китиця он, друга, третя, четверта. Ці буріють, а тут що, два помідорки залишилися. 3 квітня декілька рослин гравітету я висадила в тунель із ульфії. Росли вони під плівкою, без опалення. Там, де розсада моя росла, це вже я в тунель ось вийшла, на вулицю. 3 рослини гравітета. Глянь, перша китиця стигне. Пізніше, ніж у теплиці, але там трішки ж ми опалювали. Теж не налиті так само, як і. Чомусь гібрид не наливає першу китицю, якщо їм не давати колію. Але я ж не даю. Помідорів дуже багато прямо. І дивіться, на вулиці ж немає кладоспоріозу, тому що це теплична хвороба. Чисте листя. Я цей гравітет люблю в теплиці, але на вулиці він ще і стійкий, ось який врожайний. Стигне з цієї сторони, тут 3 кущі відро помідорів, сплелося все вкупу, підв'язую. Руч я висаджувала з ульфію, один кущ вітер зламав. Другий залишився, а 2 я висадила назад у теплицю. То цим не дуже добре на вулиці. Є такі гібриди, які можуть рости на вулиці і в теплиці. Там так і пишуть, відкритий і закритий ґрунт. А є, які лише для закритого ґрунту. Можливо, зульфія для закритого ґрунту, тому що помідори дуже тут дрібні. А така зульфія в теплиці. Принесла 5 приблизно травня. Назад я забрала, сюди місце з'явилося, посадила другий раз. То вона поправилася, помідорів налилося дуже багато. І в теплиці набагато краще. В тунелі їй теж ніхто не заважав рости, он гравітет виріс. Зараз перейшла на другу сторону, там он двері. Тут тепліше було, тепло сюди дужче, вентилятором здувалося. Тут ми вже познімали першу-другу китицю, ось зульфія. І тут добре стигне, але низько. Попід вікнами посадила, то їй нема куди рости. До речі, ось зульфію в такому пакетику брала. Справжнє гарне насіння. Це професійні пакети, тому надійно. На той рік знову буду висаджувати зульфію. І ранні, і стійкі. Гравітет може на вулиці рости, зульфія не може. Це я для себе, і кому цікаво, то пробуйте теж. Ось купила президента. Не тому, що хотіла, а просто мені треба було насіння в магазині, яке було, докупила гібридів. Був там президент. Нестійкий до кладоспоріозу, не рано стигне. Тут намальовані якісь не такі помідори в інтернеті. Вони, звичайно, отакі, як у мене. Але вони ще й нестійкі до вершинної гнилі. Поливалися однаково. Щоб не було вершинної гнилі, я маю давати кальцій, я ж не даю.
Більше ніколи не буду цього президента висаджувати. Колись давно він у мене був, теж мені не сподобався. Це мої улюблені мохітос, їх можна не підписувати. Тут не стигнуть. Тут дуже холодно було, це початок теплиці. Там уже стигне все, туди, куди тепліше. Бачите, якщо стійкий, то чисте листя, а не стійкий ось який. Не буває трішки стійкий або ні, вони або хворіють, або не хворіють. Якби у мене оброблялася теплиця, щоб я не давала розвиватися цій хворобі, можливо, цей гібрид дуже гарний, це президент. Бачите, ось великий помідор. Листя я рву пізніше, як зберу китицю і обриваю нижнє листя. Через один сажу, тому що той викину, а цьому більше місця буде. Оці мохітоси до морозів. Стійкі, смачні, вони отам під осінь аж червоніші такі якісь робляться. Мій пасинок, який я висаджувала, уже плодоносить. В стаканах укорінювала. Це чері. Аж на землі он китиця лежить. Пасинка квіткова китиця, де була, там і росте. У помідора після 8-12 листка закладається китиця. Це у нас мохітос. Бачите, тут біля бочки мохітос стигне. Уже першу китицю забрали. Перша китиця, друга. Третя стигне. І буде він далі рости угору. Треба пасинкувати. Хто б мені прийшов попасинкував? Далі айдар. Садила раніше колібрі. Такі сливки довгенькі, тверденькі, мені подобаються. Стійкі до кладоспоріозу колібрі, але не стійкі до вершинної гнилі. Купила айдар. Ці і до вершинної не стійкі, ще й до кладоспоріозу взагалі не стійкі. Дивлюся, ось рябе таке. Так що цей сорт не стійкий. Це означає, що він виносливий. Скоро винесу і викину. І буде тут рости мохітос. Буде йому багато місця. Більше не буду висаджувати ні колібрі, ні айдар. Такі вони якісь. Не хочу я вносити калій, кальцій, обробляти. У мене такий принцип. Хто виріс, той мій. Так само на грядках. До фітовтори, хто виріс, тих ми їмо. А потім викинули та і все. Отого яду вистачає на картоплі. Картоплю, ну ніяк не виходить без яду виростить. У помідорів є такий метод вибрати стійкий до хвороб. Ось. Не стійкий. Чері марголь. Гарно росли, прив'язувалися, але взагалі не стійкий. У тому році порпору я чері висаджувала. Були смачні помідори, не стійкі до кладоспоріозу. Думаю, візьму ось інших. Ці ще і якісь тверді. Не сподобалися вони мені. І, бачите, теж не стійкі. Зрізаю я їх ножицями, їмо, але не те, що хочеться. І ще посадила мейшуай з тієї ж причини, що і президента були лише ці в магазині купила. В тому році вони мені дуже не подобалися. Мабуть, були не справжні, а це, мабуть, справжні. Дуже великі рожеві помідори. Ми їх, звичайно ж, познімали, поїли. І стійкий до кладоспоріозу, я навіть на це не розраховувала. Оце для себе в цьому році я знайшла знахідку зульфію і мейшуай. Не знаю, як буде до розтріскування, поки ще витримують. Рожеві самі перші тріскаються. Дорозібрала і перебираю. Оцей нам. Тому що він тріснув, він не піде на базар. Ці ж не налиті. Собі родичам. Так, цікаво, тепличники усі їдять отакі помідори. Отут у теплиці їх і попереберую. Ще не всі зібрала. Думала, буде два відра, а їх більше. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Рвем без хвостиків, але буває такі, що не оддереш.